Мої вітання найвірнішим телеглядачам проєкту «Соціальний експеримент». Я Ольга Гриців, і ми готові до чергового випуску. Тема, яка набрала резонансу на цілий світ – коронавірус. Усе розпочалося в січні 2020-го у Китаї. Тисячі захворювань та смертей. Далі вірус шириться усією Європою, добрався він і до України. За даними Міністерства охорони здоров'я України, станом на ранок 6 березня 2020 року було зареєстровано 98 387 випадків захворювання на так званий коронавірус. З них 33 083 випадки закінчились смертю. У той же час 56,3% осіб одужали. За межами Китаю зафіксовано 17 673 випадки у 84 країнах. В Україні зареєстровано один випадок на захворювання коронавірусу. Зараз ми перевіримо, чи немає масової паніки, чи можна спокійно купити захисну маску та антисептики. Візьмемо кілька аптек у середмісті, опісля підіб'ємо підсумки. Йдемо у першу. Тільки марлеві, а таких? Місяць-два. Тобто з цією ситуацією, з коронавірусом, люди масово скуповують? Респіратори. Респіратор. 75. Один респіратор. А можна марлеву одну пов'язку? А антисептики у вас є? З понеділка обіцяли. Теж антисептики. Спирт і хлорексидин. Це теж ці. Тільки гроші не наносити. Не спрей, а угу. Антисептики теж всі купили, я так розумію. Автоматично зараз пішов. Угу. Дякую. Угу. А скільки антисептик коштує? Ні, нав'язані пекали продавали. Скільки марлива? Теж не маркувала. А марливих, ну, тобто є, вистачає ще. Марливі вже починають шивати. Але з цим теж є проблема. Добре, дівчата, дякую вам. Все, до побачення. Гарного дня. Що ж, перша аптека. Все, що нам вдалося купити, це марлева маска. Наразі є тільки такі у продажі, коштують вони 10 гривень, а антисептиків немає. Можливо, будуть респіратори, які будуть коштувати 75 гривень, так нам сказали у першій аптеці. Йдемо у другу аптеку. Можливо, тут нам вдасться придбати маску або ж антисептик. Перевіряємо. Скажіть, будь ласка, у вас є марлеві пов'язки? Пов'язки немає, мають привезти. Взагалі ніяких немає масок. Антисептики? Взагалі немає, я не знаю, чи привезуть. Маски точно, антисептики вже. Мають сьогодні привезти. Вчора мали. Угу, тобто... Ну не знаю, вже є у Франківську нашій аптеці, ще просто не порозвозили їх. Угу. Можливо, сьогодні розвезуть, надіємося. Тобто з цим є проблема зараз через... Я зараз піти на Дністровську 63. Угу. У них повно має бути масок. Угу. А коли так масово почали скуповувати? Ой, це ще місяць тому. Угу. Це вже від нас півтора вже, напевно, немає масок. Угу. І просто немає навіть на постачальниках. Угу. І антисептики, ви так розумієте? Антисептики були донедавна, що вчора, по-моєму, останні продав. Угу. Добре, дякую вам. До побачення. Що ж, у цій аптеці немає ані масок, ані антисептиків. Коли будуть, не знають продавці. Йдемо з пустими руками у наступну аптеку. Третя аптека. Ну що ж, можливо, із неї ми вийдемо із масками та антисептиком. Пішли. І тут ми вийшли без нічого. Ані антисептиків, ані масок також немає. Ну що, йдемо в четверту, можливо, там щось ми та й прикупимо. Аптека номер 4. Йдемо і тут спитаємося, чи зможемо ми придбати антисептик або ж маску. Що?
Що ж, і знову без нічого, ані антисептика, ані марливу пов'язку чи будь-яку іншу маску придбати я не змогла. Обійшовши 4 аптеки у центрі міста, все, що нам вдалося купити. Одну єдину марливу пов'язку за 10 гривень. Більше масок у цих аптеках немає, антисептиків також. Ми не знаємо, що коїться у інших аптеках, але ситуація у середмісті наразі така. З масками і антисептиками усе зрозуміло. Люди їх скуповують. Принаймні те, що нам вдалося побачити у аптеках, які знаходяться в центрі міста. Ми також вирішили провести ще один експеримент. Нагадаю, придумали історію, буцімто до нас мають привезти другу партію наших співвітчизників із Китаю. Цікаво, як реагуватимуть на це івано-франківці. Чи не повториться така ситуація, як була і з першою групою людей, зрештою, і єдиною, нагадаю, ми цю історію придумали про другу групу людей. Чи не будуть вони обурюватися? І, сподіваюся, історія, давайте пригадаємо, як це було раніше. Ну що, йдемо перевіряти? Мають привезти ще людей із Китаю, ну тобто, ваша позиція з цього? Я Івано-Франківський. Ну, але ви тут проживаєте. Так. Якщо слухати наш уряд і Міністерство охорони здоров'я, значить можна сміло приймати. Тобто ви, ну, тобто, нормально ставитесь до цієї? Само собою, не робіть з того політику. Більшості ми і не знаємо, привезли чи не, чи привозять до нас із Китаю когось, наших громадян чи якихось інших. Треба ставитись з розумінням. Я не хочу взагалі серйозно обговорювати це питання. Є така інформація, що до Івано-Франківська мають привезти чергову групу людей з Китаю, тобто наших українців. Ваша позиція з цього? Ну, абсолютно нормально це. Так. Тобто, ну, а як? А куди українці мають повертатися? Тільки на Україну? Тобто такої ситуації, яка була і з групою першою, що відбувалося, палили шини? Що такої не мало бути і того разу. Тобто це абсолютно нормально, мають бути вжиті відповідні заходи. Тут немає нічого такого поганого. І взагалі трошки навколо цього зроблена паніка більше, ніж ну, і насправді. Так що... Є така інформація, що до нас, до Івано-Франківська, мають привезти чергову групу людей з Китаю, українців. Власне, ваша позиція з цього? Я вважаю, що наші українці можуть бути в нас на Україні і, в принципі, країна має їх прийняти. А та ситуація, яка відбувалася, що палили шини, коли перша група... Це ненормально і це є нездорова поведінка свідомих людей. Я думаю, що це було якось спровоковано кимось. Є інформація, що до Івано-Франківська мають привезти чергову групу людей, українців з Китаю. Ваша позиція з цього? Кажуть, до Івано-Франківська мають привезти чергову групу українців з Китаю. Ваша позиція з приводу цього? Нехай везуть. Нехай везуть. Просто розумієте, люди не проти українців, а люди проти того, що відбувається у нас. У нас немає медицини. Ми не маємо чим лікуватися, немає грошей в першу чергу. Розумієте? А те, що відбувалося, коли перша група людей приїхала, полились шини, позиція тих людей? Та ж сама позиція. Тому що ми лишаємося сам на сам з бідою, розумієте? Якби ми мали забезпеченість, знали, що завтра нам хтось допоможе, цього би ніхто не робив. А так? Ви... Не проти, щоб звичайно, що ні, це привезуть, ну, тобто ми були на їхньому місці. До Івано-Франківська мають привезти чергову групу людей з Китаю. Ваша позиція з цього? Ой, я навіть не знаю, що сказати. Це все дуже сумно, що така є інфекція, яку, на жаль, не можуть якось, ніби кажуть, що вже лікують, що і не лікують, що є вакцина, і нема вакцини. І розуміємо, що кожен з нас може бути в такому положенні і, напевно, не хотіли би бути відкинуті також. І та ж реакція тих людей, коли приїхала перша, так, група людей, коли палились шини? Ну, я не підтримую цю реакцію, тому що ну, ми всі люди і ми всі маємо допомагати одне одному. Що ж, реакція більшості опитаних нами, івано-франківців, приємно тішить.
людяність перемагає. Нагадаємо, це всього лиш був експеримент. Нікого привозити до Івано-Франківська не мають. Ну, принаймні, нам це не відомо. Від коронавірусу чи будь-якого іншого вірусу ніхто не застрахований. Але дотримуватися звичайних заходів обережності повинен кожен. Ми не знаємо, що нас чекає завтра, але слід дотримуватися елементарних правил. Часто мити руки з милом, використовувати антисептики та маски при великому скупченні людей. І найголовніше – не панікувати та залишатися людьми. Бережіть себе та своїх рідних. Це був соціальний експеримент. Побачимося!